Вітаю! На зв'язку Львів Медіа. Мене звати Владислав. І сьогодні ми дізнаємося думки містян стосовно новорічної ялинки у Львові. Я думаю, що можливо все ж таки, щоб вона була. Тому що це створює атмосферу. І можливо, не гарно так говорити, щоб ми трошки забули за війну, але щоб у нас була ще одна причина радості, що ми попри все можемо зробити для себе ялинку. Насправді негативно. Я сусідка, я тут живу на поруч біля оперного театру, і в мене вчора не було світла 24 години. А тепер уявимо, що тут буде світитися ялинка, а 24 години в мене буде не буде світла вдома, і це буде дуже сумно. Це перша думка. Ми з Дніпра. Ага. В мене все одно як гості міста, скажіть, як би ви хотіли бачити. Та думаю, так. Да. Ні. Без, а чому ні? Без шика, щоб було. Чому ні? Не то свят зараз. Людям треба місця, де зігрітися. І оці пункти незламності, які відкрили, це дуже класно. Давайте краще зробимо новорічні такі пункти незламності в більшій кількості, поставимо їх в центрі біля оперного. Це буде набагато ефективніше і приємніше для львів'ян, для гостей міста, для людей, які їдуть, тікають від війни. І це буде справді так по-новорічному. Можливо, компромісний варіант. Наприклад, отаку ви бачите. Бачу гірлянди, якісь заходи. Якщо проблема з освітленням. Так, проблеми з освітленням – це на ялинку ж. Але теж... ви за те, що ялинка все-таки у Львові була? Так. Це, чи якісь... Прекрасно ставлюся. Тобто, хай буде. Ялинка. Ну а як же ні? А як без ялинки? За те, що потрібна була... ялинка дітям. Потрібна. Така, як кожного року, з гірляндами. З гірляндами, як кожного року, для дітей. Я не знаю, я з Києва. Ага. А до речі, в Києві теж була дискусія. Ви за те, щоб ялинку ставити, чи не на часі цього року? Не знаю, що з генератором, допустим. Чи ага. Я б грошки би краще віддав би на армію. Тобто, що ялинки не ставили взагалі? Я цього питання не обдумувала, але ну, ялинка, ну, напевно, нехай подарує хоча б мінімальне свято, бо так всі дуже запресовані ситуацією, яка в нашій країні відбувається, то я вважаю, що хоча б для мінімального свята, ну, напевно, нехай ставлять. Так, насправді це трохи серйозне запитання, тому що електрики, як відомо, немає. Бачили проєкт в Києві? Так, тому ну, я так, так. Ну, тобто я не проти ялинки, але без такого освітлення, щоб це був як маяк. А чому? Зараз не на часі. Це зайва мішень буде для... Новорічної ялинки? Ну, так. Да. Ну, просто... так і сяйво в електричості. Не думаю. Чому? Та не до ялинки, я так чесно скажу. Я думаю, що не варто. Чому? Ну, бо тому що зараз і так війна йде. Так, мені подобається за те, це ідея. Так. Мабуть, краще, якщо буде так. Щоб її ставили? Так, да, звичайно. Щоб було свято у людей так? Звичайно. Я думаю, що можна, але не без розгулів. Просто так, чисто символічно, щоб діти трошки порадувались, але не робити з того культу, як не кажеться, гулянок. Проти. Проти. Чому? Проти, дійсно. У нас воєнний стан, війна йде. Економія електроенергії. Ну, це не так, ну, зовсім не святковий, так сказати, настрій. Ну, ми розуміємо, що хлопці в окопах воюють в гарячих точках, тим паче зараз ну, пішли в атаку. Ну, я думаю, що є другі питання важливіші, ніж куди новорічна ялинка. Куди кошти да, потратити, чим на новорічну цього, ялинку? Як можна сказати, знаєте, обійдемося без неї.